У суботу, 2 березня, у приміщенні міського будинку культури відбудеться благодійний концерт «Сильні та незламні» на підтримку Збройних сил України. На гостей заходу чекають виступи нашого земляка Віталія Кононенка з його авторською програмою. Виступ гурту «Нове покоління» та всім відомого маленького смілянського волонтера Олексія Кашнікова. Всі охочі матимуть змогу насолодитися музикою, а також долучитися до доброї справи та задонатити нашим захисникам. Початок о 12:00 у приміщенні МБК. Не пропустіть!